Вчасно про найважливіше з життя Закарпаття вже за мить на телеканалі ТС1. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Доброго вечора. Пішов, але повернувся виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Провів кадрові зміни серед керівного складу міліції, інформує сайт МВС. Кілька змін сталося також в обласних управліннях міліції. Зокрема, звільнено начальника управління МВС в Закарпатській області генерал-майора міліції Василя Варцабу, йдеться на сайті. Тож у вівторок відбулася зустріч колишнього очільника з начальниками підрозділів. Василь Варцаба повідомив, з посади пішов добровільно, натомість працівники управління почали вимагати повернення Василя Варцаби на посаду. За хронікою подій стежила Мирослава Шимон. 24 лютого сайт Міністерства внутрішніх справ повідомив, начальника управління МВС у Закарпатській області звільнено. Вже сьогодні відбулася зустріч колишнього генерала-майора з начальниками підрозділів міліції. Вчора, 24 числа, є наказ про звільнення мене з займаної посади. Тобто я йду, тобто вже пішов практично на пенсію. І тому я хочу звернутися просто до особового складу, виконувати обов'язки начальника ВВД, буде перший заступник начальника УМВС, ви знаєте, Сергій Володимирович Росоха. Виконувачем обов'язків призначили першого заступника Варцаби Сергія Росоху. Він повідомив, управління працюватиме у звичному режимі та захищатиме народ. На зустрічі були присутні й представники правого сектору. Вони зазначили, працівники управління самі повинні вирішити, з ким їм працювати. Проте і управління, і Майдан повинні співпрацювати. Авторитет міліції десь у суспільстві дуже-дуже сильно занепав, на жаль. Ми спільними зусиллями будемо витягати його на той рівень, на якому він повинен бути. Щоб не треба було ставити блокпости на наших перевалах, щоб ми не бігали незрозуміло куди, незрозуміло з чим. Хто має вийти на вулицю, най виходить на вулицю. Хто має працювати в кабінеті, най працює в кабінеті. Але всі дружно мусимо братися за роботу, бо інакше буде біда. Міліціонери виступили на користь колишнього начальника Василя Варцаби. Василь Миколаївич, ви просто не маєте права зараз піти з посади. Я сказав те, що я хотів сказати. Чому інакше, чому людина знає, що вона робить, людина професіонал, що би там не було, як би там не було, ви маєте залишитися. Відтак працівники управління за зачиненими дверима радилися, чи залишиться начальником Василь Варцаба, чи все ж таки очільника змінять. Управління МВС відбулася спільна нарада, де колектив нашого управління вирішив клопотати перед начальником, перед генералом Варцабою, клопотати залишитися в посаді, працювати на посаді начальника МВС і в подальшому. Таке ж саме рішення ми оформимо документально і направимо його до міністерства і будемо клопотати про це, що я сказав. Результат одноголосний. Генерал-майор Василь Варцаба повинен залишитися на своїй посаді. Відтак, поки начальником обласного управління МВС залишається Василь Варцаба. Міліціонери кажуть, обрали тому, що претензій до його роботи немає. Вже не керує. Федір Ващук написав заяву про відсторонення від обов'язків ректора Ужгородського національного. Сотні студентів Ужгородського національного університету у вівторок вчергове зібралися біля ректорату, вимагаючи у Федора Ващука піти у відставку. Водночас сюди прийшли і його прихильники. Під час зустрічі зі студентами очільник університету наголосив, він готовий скласти свої повноваження, однак рішення про дострокові вибори нового ректора прийматиме Міністерство освіти та науки України. Хто ж зараз керуватиме найбільшим вишим краю, знає Мирослава Куруц. Вчена рада, трудовий колектив та студенти Ужгородського національного університету зібралися в ректораті, аби вирішити питання про звільнення ректора Федора Ващука з посади. Під стінами будівлі сотні студентів. Молодь каже, ректор УЖНУ зобов'язаний піти у відставку. Адже більшість студентів оголосили недовіру очільнику вишу. Мені взагалі не подобає керівництво ректора. Чому? Тому що відколи, я вважаю, відколи пішов до влади ректор, то цей Федір Ващук, в університеті почалась масова корупція. Не зустрічався з корупційними діями, але чув. У мене багато скурсників, які живуть в гуртожитку, і вони розповідають, що є деякі в них незрозумілості щодо оплати за житло в гуртожитку.
Разом з тим, деякі студенти вагаються щодо відставки керівника УЖНУ. Пояснюють, попри негативні моменти, за період своєї роботи ректор вишу відзначився і значними здобутками. Багато було зроблено і хорошого, і покращилась матеріально-технічна база університету, відбулось багато досить капітальних ремонтів, косметичних ремонтів. Серед присутніх і ті, хто не має чіткої позиції у ситуації, яка склалася. Вони кажуть, прийшли сюди підтримати одногрупників та друзів. Ми перший курс, ми ще не дуже компетентні в цьому питанні, чи Ващук, чи не Ващук, але ми поки що ще на якійсь нейтральній стороні. Ми просто прийшли постояти з сокурсниками, подивитися на події в Ужгороді. Я ніякого не маю відношення до цього керівництва, і воно мені нічого не заважає, тому просто в мене немає ні за, ні проти. Під час засідання вченої ради ректор заявив, він складає свої повноваження. І додав, у зв'язку з політичною ситуацією, яка зараз в Україні, та задля спокою серед студентства, подає звернення в Міністерство освіти та науки щодо дострокових виборів нового ректора університету. Разом з тим, Федір Ващук зазначив, у період конкурсу з моменту його оголошення до оприлюднення результату, ані він, ані будь-який кандидат не виконуватиме обов'язки ректора. На час від оголошення конкурсу на посаду ректора до оприлюднення результатів, на весь період, від оголошення, якщо завтра буде оголошено, завтра до результатів голосування, накласти мораторій на звільнення працівників університету та реорганізацію всіх структурних підрозділів. Тим часом у коридорі ректорату напружена ситуація. Студенти вимагали негайної відставки очільника університету. Оскільки час оголошення дострокових виборів ректора УЖНУ вирішуватиме Міносвіти, і це займе невідомо скільки часу, більшість молоді не задоволена результатом зустрічі. Федір Григорович собі трошки залишив місце за собою, і він не відмовився від нього, не підписав заяву, але принаймні на даний момент він пішов трошки в сторону. Його рішення нас не повністю задовільняє. Ми вважаємо, що воно на цьому щось недоброго, є якась нюанси. Викладачі теж зізнаються, рішення, яке прийняли під час вченої ради, оцінити складно. Пояснюють, присутні на засіданні члени вченої ради та трудовий колектив не бачили у письмовому вигляді проект рішення. Протягом 30 секунд воно висвічувалося на табло, і цей довгий текст від точки зору юридичної було складно оцінювати, оскільки я не маю папір під очима. На період, допоки Міносвіти не визначить дату перевиборів ректора УЖНУ, обов'язки керівника вишу виконуватиме проректор Федір Шандор. І справжня сенсація в Ужгородському аеропорту. Приземлився гелікоптер, на борту якого є гроші та цінності, які колишні керівники країни незаконно хочуть вивезти за кордон. Таку інформацію з непідтверджених джерел отримали закарпатські автомайданівці та представники Народної самооборони. Аби все з'ясувати, громадські активісти негайно відправилися на місце подій. В аеропорту підтвердили, вертоліт прилетів, однак чи є в ньому цінний вантаж – невідомо. Багажний відсік перевіряли і наші журналісти. Посадка цього гвинтокрила і стала приводом для занепокоєння громадськості, яка зібралася в Ужгородському аеропорті. На місці активісти дізналися, гвинтокрил є власністю української компанії Challenger Aero, яка займається VIP-перевезенням. Цей факт ще більше насторожив людей, тож перш за все представники автомайдану та самооборони зателефонували до міліції. Втім, усі спроби викликати наряд правоохоронців були марними. 102. Щоб так міліція довго їхала. Довго ви тут? Ні, ну може десь півгодини мінімум. Далі люди почали вимагати від керівництва аеропорту показати їм документи, які б підтвердили мету посадки гвинтокрила саме в Ужгородському аеропорті. По тим відомостям, які я маю, зараз відбувається масовий вивіз матеріальних цінностей, які колись були незаконно придбані і належать олігархічним групам за кордони. Ось, сів вертольот. Я так розумію, що у нас немає чітких відомостей про те, кому він належить. У свою чергу директор аеропорту зазначив, для посадки гвинтокрил має усі необхідні документи. Аеропорт Ужгород є аеропортом цивільної авіації, який здійснює прийом і відправку повітряних суден на загальних підставах без якоїсь дискримінації до будь-кого. Цей приліт здійснений на підставі документів, подача заявки на флайплан, флайплан виконаний, вертоліт сів. Поспілкувалися із активістами і пілоти гвинтокрила, яких на борту судна, за їхніми ж словами, було двоє. І що вони прилетіли з Києва через Львів в Ужгород для дозаправки. Нічого не просили,
Гелікоптери йде на техобслуговування. До? Куди? До Будапешта. А кому він належить? Українська компанія Challenger. Однак активісти все ж вирішили перевірити слова пілотів. Вони попросили митників обстежити багажний відсік судна в присутності телекамер, самих представників Автомайдану і Народної самооборони. На борту нічого нема, летять два пілоти, по документах вони йдуть на техобслуговування. Наскільки це відповідає правді, ми вже не можемо перевірити. От є зобов'язання на повернення його, якщо не помиляюся, до 30 квітня. Він має повернутися на територію України. Повернеться, не повернеться, тим уже нехай займаються компетентні органи. Запевнившись у тому, що гелікоптер нічого не перевозить, його дозаправили і допустили до відльоту в Будапешт. Нарешті вдома закарпатські активісти повернулися з Євромайдану. Сотні краян захищали честь країни у столиці впродовж останніх 3 місяців. Та найгарячішим видався останній тиждень із карколомних подій в Києві. Сьогодні повернулися і 3 юнаків, які розповіли нашій знімальній групі про емоції, які залишаться в пам'яті на все життя. Вбивства, згуртованість, протистояння системі. Хлопці кажуть, що поїхати до столиці були змушені, адже відчували відповідальність за майбутнє країни. Був такий момент, що коли нас зігнали в кучу беркутівці, вже майже не було надії, що все буде добре. Ми вже думали, що все, ми програємо. Убивали людей там, стріляли по них гранати. Бачив, пару бойових взорвалося ночі. Коротше, все там було страшно. Було і народу багато, і самооборони. Ну як беркут почав наступати, та народ порозбігався, осталась лише одна самооборона сам на сам з беркутом. І потім ми відійшли на Майдан, і то все почалось на Майдані. Людей вбивали, навіть і не думали. Люди то, чи звірі, чи ще щось. Просто вбивали, били. Ті люди, що прийшли захищати народ, вони слухались тільки своїх сотників і все. По поверненню додому хлопці зауважили, що тепер будуть активними учасниками подій в краї. Вони досі не знімають бронежилетів, кажуть, події в столиці і дотепер часто з'являються перед очима. Штаб євромайданівців у будівлі Закарпатської облдержадміністрації працює у звичному режимі і поки що не збирається звільняти приміщення. Водночас по сусідству з мітингувальниками намагаються виконувати буденну роботу і посадовці. Працівники владної будівлі заходять через окремий вхід, впускають службовців лише з посвідченнями і строго за списками. Про життя в обласній адміністрації Ірина Надворна. Будівля на площі Народній і далі слугує народу. Мітингувальників тут готові підкріпити, підбадьорити, пустити на ніч ліг. Активісти приходять сюди як на роботу. Тим часом офіційні працівники владної будівлі теж намагаються виконувати свої обов'язки. Щоправда, для них відведено окремий вхід і впускають службовців лише з посвідченнями, строго за списками. Всі йдуть на роботу, виконують ті завдання, які перед ними ставила і ставить держава, бо ми є на службі держави, розумієте? І обідно просто за це, що от в такий час ми зараз маємо об'яснятися, пояснювати, чого ми сюди йдемо, чого ми маємо, що нас ніби не потрібно сьогодні в адміністрації. Я розумію, є вищі зараз вже органи влади обрані, вони будуть вирішувати, які служби будуть, буде в подальшому йти реорганізація. І вони вирішать, потрібні ті чи інші служби, чи не потрібні. Але я вважаю, що це має вирішуватися все на рівні, вищому рівні держави. Наполегливе відстоювання молоддю своїх прав і свобод депутат облради Мирослава Каламуняк вітає. Однак закликає активістів сприймати подальші події в державі не тільки гарячим серцем, але й холодним розумом. У них багато ентузіазму, у них багато емоцій. У них справедливі вимоги і справедливі плани. Я, окрім того, розумію, що треба Україну будувати, а не просто розбивати. Так, її треба збагачувати. Для цього треба багато-багато працювати, вчитися. Для цього треба вчитися заробляти гроші, здобувати професію, будувати бізнеси. Я думаю, що ці молоді люди хочуть кращого для України. І
І я, правда, чесно бажаю їм цьому великого успіху. Активісти ж не мають наміру найближчим часом звільняти приміщення обласної влади, позаяк вважають свою перемогу ще не цілковитою. З одної сторони, я би сказала, що немає вже такої потреби великої тут бути, але з іншої сторони є, звісно, люди, які хочуть залишатися до останньої людини, яка приймає хабарі і так далі. Не знаю, ми будемо дивитися за ситуацією. Тож поки місцеві мітингувальники прийняли рішення діяти синхронно зі столичним Євромайданом. Бюджетники мають отримати зарплатню вчасно, запевнили в обласному фінансовому департаменті. За словами спеціалістів, Закарпаття справно наповнює державний бюджет. Станом на 25 лютого до української скарбниці з області надійшло майже 330 мільйонів гривень. Тепер край чекає проведення усіх необхідних платежів з Києва. Представники Закарпатської казначейської служби кажуть, державне казначейство ще не перерахувало майже 100 мільйонів гривень на покриття захищених статей. Відтак, подекуди затримують виплати працівникам бюджетних установ. Задля виправлення ситуації фінансисти звернулися до керівництва Закарпатської обласної ради, аби ті пролобіювали питання виплати зарплат на вищому державному рівні. Із державного бюджету на сьогодні ми не отримуємо, згідно нормативу, дотацію вирівнювання, що теж десь трошки затримує саме виплати, які здійснюються із районних і міських бюджетів. За лютий на сьогоднішній день ми не доотримали ще 129 мільйонів дотацій. Станом на сьогоднішній день в органах казначейства області скупилося платіжних доручень на захищені видатки і соціально спрямовані видатки в розмірі 98 мільйонів гривень. Із них 50 мільйонів гривень – це заробітна плата, 9 мільйонів гривень – це медикаменти, харчування, 15 мільйонів гривень – це комунальні послуги і енергоносії. Я думаю, що заробітна плата і інші соціально захищені видатки повинні бути до кінця місяця закриті. В Україні розпочалася кампанія з дострокових виборів президента. Розпочинається висування кандидатів, яке триватиме до 30 березня. Кандидати можуть бути висунуті партіями або шляхом самовисування. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі 2,5 мільйонів гривень. Останній термін подачі документів до Центральної виборчої комісії для реєстрації кандидатів у президенти – 4 квітня. ЦВК має до 15 березня створити 225 окружних виборчих комісій на підставі подань кандидатів у президенти. Міністерство охорони здоров'я України офіційно повідомляє про 713 постраждалих та 82 жертви сутичок у центрі столиці, які відбувалися починаючи з 18 лютого. На сьогодні госпіталізованими залишається 479 людей. В Ужгороді пам'ять тих, хто загинув на Майдані, вшанував генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкає. Дипломат запалив свічки та приніс квіти на Площу Народну на знак скорботи за загиблими в Києві. Йожеф Бачкає також висловив українцям свої співчуття. Нагадаємо, що Міністерство закордонних справ Угорщини надало допомогу у розмірі 10 тисяч доларів для постраждалих у Києві через екуменічну службу допомоги. Крім цього, Угорщина готова прийняти на лікування тяжко поранених українців, передусім тих, хто зазнав опіків. І Закарпатська державтоінспекція патрулює дороги разом з активістами. Вже декілька днів на всіх в'їздах на території області діють посилені блокпости міліції, до складу яких входять працівники міліції та представники громадськості. Зокрема, на стаціонарному посту ДАЮ у Нижніх Воротах разом з 6 інспекторами наглядають за порядком на дорогах 4 громадські активісти. Такі заходи проводять для попередження ввезення в нашу область зброї. Патрулі зупиняють всі транспортні засоби, які рухаються на в'їзд у Закарпаття. Більшість водіїв з розумінням ставляться до тимчасових заходів, але, звісно, є і невдоволені. Таким був день сьогоднішній. Очима журналістів інформаційної програми «Вчасно». Я бажаю вам насправді гарного вечора і до зустрічі.